28-ма позачергова сесія Хмельницької районної ради починається лише після чималої затримки. Голова ради Олександр Прокопов повідомляє, що на посаду головного лікаря Хмельницької районної лікарні профільна комісія пропонує кандидатуру головного невролога області Олександра Костюка. Для того, щоб зайняти керівну посаду, йому треба набрати більше 40 голосів. Можна надати слово самому кандидату, але винуватця торжества в залі немає. Отож, головуючий пропонує одразу перейти до голосування. Та у депутатів виникає багато питань. Народні обранці наполягають, що кандидатів повинна бути три. Наскільки вам відомо, було подано три заяви. Це Костюк Олександр Олександрович, Гуцул Іван Володимирович і Польовий. Представники громадськості, у свою чергу, кажуть, що у деяких з вишезгаданої трійки не зовсім чисте політичне минуле. Можу звернути увагу на перехід у селищній фракції «Батьківщина» в обласній раді по списку, який він вибирався в проявку кінську групу «Будуємо Хмельницький разом». Що згідно з думкою закону, з духом закону країни про очищення влади, несе певні моральні претензії до нього. Разом з тим, громадських активістів теж не задовольняє рішення профільної комісії, котра пропонує лише одного кандидата. Ми вважаємо, що рішення профільного комітету Хмельницької ради винести на голосування лише прізвища Костюка є маніпулятивною спробою провести псевдовибори в дусі традиційних, без альтернативних виборів в Совковому Радянському Союзі. А багатьом не подобається те, що термін контракту, який буде укладено із головним лікарем Хмельницької районної лікарні, аж на 5 років. Чому на 5 років, не на рік? Коли ми ту ж саму Куцюбу вибирали, ми давали спочатку на рік, а потім продовжили контракт. Чи можна перебувати? Ось такі запитання. Депутати починають гучно сперечатися. Деякі просять перерви, а дехто взагалі перенести сесію. Олександр Прокопов ці прохання відхиляє, але погоджується зменшити термін контракту. Нарешті процедура голосування. 40, 41, 42, 43. Хто проти? Дякую, рішення прийнято. Олександра Костюка підтримали 43 депутата. З ним буде укладено контракт терміном на 3 роки.